Із переломами та іншими травмами у стані алкогольного сп'яніння до лікарні бригада екстреної медичної допомоги госпіталізувала жителя Хмельницької області. На Тернопільщині чоловік потрапив під колеса автомобіля. За попередньою інформацією, водій Volkswagen Passat не встиг загальмувати і збив перехожого. Чоловік знаходився на проїжджій частині дороги і рухався в попутному із транспортом напрямку. Швидку та поліцію викликав кермувальник. У нього взяли зразки крові для перевірки на міст алкоголю. Триває слідство. З проникаючим ножовим пораненням 27 грудня бригада екстреної медичної допомоги госпіталізувала жителя Монастирської територіальної громади 2000 року народження. Травми потерпілому завдав його товариш, односельчанин. Лікарі про травмованого одразу повідомили працівників поліції. При виїзді слідчо-оперативної групи стало відомо, що компанія з 5 однолітків зібралася в будинку свого товариша. Молоді люди розпивали спиртні напої. Близько першої ночі між двома гостями виник конфлікт, у ході якого 23-річний хлопець кухонним ножем завдав удар живітно-носельчанину. Ще сиділи, він ще мене штурхнув, я його тихонько штурхнув, подираю. Я почув, я щось пригнувся, я почав ставати і чую, бух. І поїхали на швидку далі. Потерпілий втратив багато крові, але оскільки хлопці одразу викликали медиків, це врятувало йому життя. Нападника затримали згідно статті 208 КПК України. Йому оголосили підозру відповідно до частини 1 статті 121 «Умисне тяжке тілесне ушкодження». Під вартою перебуватиме житель Шумської громади, який обікрав пенсіонерку. За версією слідства, чоловік проник у будинок 84-річної жительки села Тилівка Кременецького району. Жінка жила у помешканні сама. Зломисник насильно відібрав у неї близько 3000 гривень та втік з місця події. Правоохоронці впродовж доби розшукали крадія. Наразі підозрюваному обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою терміном на 60 днів. За домашнє насилля – кримінальна відповідальність. Мешканця Тернопільщини підозрюють у тому, що він неодноразово фізично знущався над своєю матір'ю. У поліцію звернулася 65-річна потерпіла. Відомо, що під час сварки чоловік виганяв її з дому та застосовував силу. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Фабрика ковальства. Ворота, огорожі, меблі та перила. Кожен виріб особливий та неповторний, виготовлений справжніми професіоналами. Робимо заміри, розрахунки та проект вашого фасаду. Фабрика ковальства. Вулиця Миколинецька, 31.